Екопікнік відбувся у Хмельницькому. Увечір п'ятниці небайдужі до проблем екології зібрались на території молодіжного парку. Організувала таку зустріч однодумців хмельничанка Анна Полійчук. У мене виникла така ідея, поділилася з подругою Лесею, вона тут допомагає. Вона каже: о, класно, давай спробуємо. З чоловіком почали сортувати вдома відходи, почала заглиблюватись, вивчати цю тему, їздила на навчання в Київ, проходила онлайн-курси. І це дуже все поглинуло, тому що реальні масштаби екологічної катастрофи дуже такі плачевні, скажімо так. І хочеться хоча б робити якісь мінімальні маленькі кроки, те, що я можу показати своїй сім'ї, своїм друзям, своїм знайомим і це поширювати на місто. Як правильно сортувати сміття, розрізняти види пластику та шукати на ньому маркування. Для присутніх Анна Полійчук провела майстер-клас та пояснила, що переробляють у Хмельницькому та області, а що в будь-якому разі потрапить на сміттєзвалище. Те, що можна переробити, називається відходами. Це не сміття, воно має корисніша річ. Також усі присутні ділилися власним екодосвідом. Багато яких виробників, які виготовляють різні варіанти упаковок, ці упаковки не компостуються, і ми через своє незнання купуємо і думаємо, от паперовий стаканчик. Ніби да, якби така гарна маркетингова уловка, але насправді цей стаканчик також не розкладається. І як тому що там всередині плівка, тому що є плівка, так, яка не буде якби потім корисна для землі. Коли ми йдемо на природу, ми не можемо використовувати те, що не розкладається. Тому, наприклад, такий варіант посуду — це паперовий посуд, який компостується, який можна розкласти. Ще можна було навчитись шити екоторбинки, які є альтернативою одноразовим поліетиленовим пакетам. З підручних матеріалів, які знайдуться в будь-якої господині вдома. От. Це звичайна тканина, нитка, голка. Ну і що потрібно для цього? Потрібно вирізати певної форми, якої вам потрібно ту екоторбинку, скласти її і зшити. Та принести хороший одяг, котрий шкода викинути, натомість можна віддати в добрі руки. Я стиліст, пропагандую таке поняття, як слово «фешн». Що таке слово «фешн»? Слово «фешн» – це поняття, яке ставиться в противагу до «фаст фешн». Тобто «фаст фешн» – це споживання, багато одягу. Ви його купуєте і він висить у вас в гардеробі, в шкафу. Тобто слово «фешн» – це розумний гардероб, ви купуєте якісні речі, у вас їх мало, але ви їх носите, і це круто, це еко, це модно і це супер. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини.